Слава Ісусу Христу! Зараз отець місіонар буде мати свою науку. Після науки ви можете з ним, так як завжди, зазвичай поговорити. Він зійде на долину і буде з вами розмовляти. Просимо не стидатися, підходити до отця. Якщо хтось не знає, отець є парохом у містечку Страч, що на Львівщині, коло Львова, у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Отець Іван Колтун, він є парох там. І він для нас приїхав на місію. Це є велике відпустове місто. Тут перед вами є дві ікони блаженних мучеників отця Конрада і дяка Прими, які були замордовані НКВД-стами на початку якраз війни в 40-х роках. Там є їхні частинки. Отець привіз це для нашого собору, вона залишається в нас, так що ми завжди будемо мати можливість помолитися до тих заступників, які є. І дяк Прийма, він є мир'янин, він єдиний є в цій великій плеяді тих мучеників блаженних, світська особа. І ми в нашій церкві святкуємо, проголошено синодом, рік мир'янина, тобто рік тих людей, які приходять до церкви, які приймають участь в церкві. І він якраз є той покровитель всіх мир'янського руху в цілому світі. Ми просимо отця до слова. Просимо, отче. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Здоровлю вас всіх сьогодні. Дякую, що ви прийшли, знайшли час, щоб ми знову побули з вами. Час дуже швидко біжить, він швидкоплинний. І хочу вам сказати, що хочеться ще багато-багато сказати, але, напевне, те, що мається сказати, воно скажеться, бо так хоче Бог. І те, що ви маєте скористати, сподіваюся, скористаєте для своїх сердець. Бо корм духовний є дуже потрібний душі. Маємо тіло, але душа потребує корму. Вона спрагла корму, вона хоче живитися. І найважливіше сьогодні, ми так переходимо з теми на теми, але я не можу сьогодні оминути таку тему, як тема віри. Ми багато про це чуємо, ми, можливо, читаємо про віру. Ми зустрічаємо людей різних, які вірять, кожен у свій спосіб вірить. Але якщо щиро кожному сказати і подивитися про нашу віру, то скажіть мені, чому далі люди воюють, якщо вірять? Чому ненавидять один одного? Чому вбивають? Чому зляться, гніваються? Ну ж всі вірять. На Україні церква на церкві, а в селі то по дві церкви. Всі вірять, всі до церкви йдуть. А не змінилося відношення один до одного? Не змінилося. Як гнівалися, так гніваються. Як не любили, так і не люблять один одного. Багато є непрощення, дуже багато. Я, коли людина, знаєте, не застановляється над тим, що вона робить, вона не розуміє, бо що її кожне слово, її кожна постава буде мати відбиток на ній і на її дітях. Приходять до мене, приводять малу дитину, там Страчі, де її є, бо в мене громада, на жаль, є поділена, православні, католики. Православних більше, католиків менше, але як церкву забирали, боронили, то билися за ту церкву. Правду кажу, билися у фізичний спосіб. Копали один одного, тягали, шарпали, проклинали один одного. І сьогодні приводять маленьку дитину, двоє молодих людей, вона хворенька, і кажуть, отче, помоліться. Я помолився, а кажу, що є? Ну, каже, ми не знаємо, отче, але вона хворіє, дуже часто хворіє, тяжко хворіє. А знаю, що син, чоловік є з католицької родини, а жінка є з православної родини. А їхні бабці один одного через паркан проклинали в 93-му році. І казали, щоб твої діти, а ні, а твої діти там. А сьогодні вони привели в онуків, які є хворі. Тому кожне слово нами сказане, воно має велику вагу. Якщо ти благословляєш, твій рід буде благословений. Твоя сім'я і твої діти і онуки будуть благословені. І твоє село і місто, і твоя держава, в якій ти живеш, буде благословенна. Бо ти не знаєш, куди Бог заведе твою дитину, до кого приведе. Бо
Бо якщо ти будеш проклинати, пам'ятай, що ті прокльони можуть впасти на твою внуків. І хто знав, що діти поберуться між собою? Ніхто не знав. І я кажу, ви знаєте, ви можете довго до мене ходити, я можу дуже довго молитися над тими діточками, над тою дитинкою маленькою. Але нехай ваша бабця одна і друга перепросять один одного спочатку, підуть до сповіди і більше не гніваються, і каються за свої гріхи, бо це стало відбитком на онуках. Віра. Ми багато чуємо і говоримо про це. Що таке є вірити? Це не просто знати, що Бог є на небі. Дуже часто людина думає, що вірити, я вірю. Вірю, що є якась сила, яка навіть не думаю, але є Бог. Є Бог? Є Бог. На небі? На небі. На що мені там до церкви йти молитися? Я ж вірю. Яка різниця, де я помолюся? Я віруючий чоловік. Якщо ти віруючий, чому ти не змінюєш своє життя? Якщо ти віруючий і ти навіть ходиш до церкви, чому не змінюється світ? Чому ти як не любив, так не любиш? Як гнівався, гніваєшся? Як заздрив, заздриш? Чому? Скажи мені. Отже, можливо, нам потрібно переглянути, що таке є віра. Віра – це не тільки знати про Бога. Вірити – це знати Бога. Це дуже важливо. Це є різні речі. Знати про Бога і знати Бога. Переживати Бога. Якщо ви читали Святе Письмо, багато з вас, напевно, читали і слухали, і знають про Авраама. Коли він став чоловіком, заможній, мав рабів на той час, наложниць мав господарку велику, і він страшенно був віруючий. Був віруючий чоловік. І Бог йому каже, випробовуючи його віру, «Вийди з цієї землі, іди в ту землю». Я тобі дам обіцяну землю. Він зібрав це все і пішов. І тут є дуже цікавий момент. Це не просто було, що він, так як я їхав сюди, знаєте, валізку спакував собі, рюкзак і поїхав. То треба було взяти ту всю господарку, а це були дуже великі. Це осли, напевно, верблюди, купа рабів і того всього. Взяти із якоїсь землі, іти в якусь незрозумілу землю. Але йому Бог це сказав. Якщо йому це Бог сказав, він взяв це і зробив. Але подивіться, як Бог випробовує Авраама далі. Він каже, за те, що ти мене послухав, я тебе благословляю. І Авраам народив Якова, тобто сина. Він довго не мав дітей, і Бог його за це благословляє. Але Бог йде далі, випробовуючи віру людини, випробовуючи віру Авраама. Каже, візьми того сина і принеси мені в жертву. Ну то вже, знаєте, мудрий чоловік би сказав собі, здавалося, я є мудрий. Як я можу вже дитину на старості, я отримав спадкоємця, якому це все залишиться, тепер принести, піти в жертву. Ну, ні, знаєш, Господи, якщо я там тебе послухав, переступив через себе, ішов не знати куди, можливо, там бандити би на мене напали, ішов в якусь землю, про яку взагалі ніколи не чув і не знав, але я довірився тобі, ти мене вивів, то сьогодні не питай від мене такого, я не віддам своєї дитини. Але подивіться, що робить Авраам. Він бере свого сина, виводить, і ви знаєте той малюнок, коли він замахується, щоб жертву принести сина, а його ангел зупиняє. Господь бачить його беззастережну віру. Беззастережну віру. Що це є беззастережна віра? Це настільки вірити Богові, що не мати сумніву, що в те, що в житті моєму є, я готовий прийняти, схиливши голову. Я не боюся. І я знаю, що все, що мені Бог допускає, я вірю, що воно мені є корисне і потрібне. Подивіться, яка та віра має бути. Вона має бути дуже проста і легка. Господь одного разу, Ісус Христос взяв дитину, посадив на коліна і каже до учнів, будьте як діти. Як не будете як діти, не увійдете в Царство Небесне. Чуєте? Не увійдете в Царство Небесне. Я не знаю, чи ви спостерігали за дітьми. Я часто любив спостерігати і люблю. Знову ж таки, моя Даринка, ну, на мене вона ще маленька, але вона вже є велика, вона має 13 років. Але коли вона була менша, я казав, Даринка, поїхали, їдемо. Вона шух-шух-шух, вдягнулася, їде. З татом їде. Вона не знає, куди вона їде, де вона буде спати, що вона буде їсти. Їй то не цікаво. Вона з татом їде. Вона вірить беззастережно. До Страча приїжджає дуже багато паломників, і люди беруть хрести, йдуть по хресній дорозі. Там ідуть діти. Я дуже часто люблю, щоб мають такі маленькі хрести, такі на їхній ріст, на півметровий.
даю дітям, вони також беруть. І тут цікаво дивитися, як діти несуть хрест. Вони йдуть, каляба, не каляба, знаєте, дощ, не дощ, вони хрест несуть, щасливі. А батьки кричать, там не йди, там не можна, то не роби, так не неси, так не смійся, там не стій. Дитина, вона є беззастережна. Подивіться, як двоє дітей бавляться у піску. Бавляться, раз побилися. За якусь хвилину плачуть один від одного, за якусь одну хвилину вже знову бавляться. Вони не гнівуються. Вони прості. Вони вірять. Мою Даринку обдурити, то тако, раз плюнути. Сказав Даринці, Даринка вже повірила, все, біжить. Дитина. Чому? Бо Бог каже, будьте як діти, довірливі, щирі. Але ж ми такі мудрі, ми ж все знаємо, ми половину життя пройшли. Ще будемо дитину вчити. Ми деколи, знаєте, навіть дивимося, дитина бігає, йде по тротуарі, може на дорогу вискочити, ще десь. Вона не дбає про це. Чому вона не дбає? Я вам скажу, чому вона не дбає. Бо вона має тата і маму, які за неї дбають. Вона про це не думає, це є влито, це є підсвідомо. Слухайте, мої дорогі брати і сестри, ми не маємо мами, ми не маємо тата. Ви прийшли сюди сьогодні, до мами і до тата. Чому ви не вірите, що те, що ви просите, він вам дасть? Якщо воно є корисне і потрібне для спасіння вашої душі і душі ваших дітей, тато і мама вам дадуть. Вони не затиснуться в кишені. Скільки то є такого, що дитина прийде, що би вона там не зробила, але скривиться, притулиться. Та ви би серце відірвали, аби їй зробити це. А хіба ми є маловартніші перед Богом? Скажіть мені. Хіба Бог якийсь істукан чи баван, що не чує того, що нам потрібне? Якщо не дає, отже, щось від нас є неправильно. Отже, наша віра, може, є неправильна. Може, ми неправильно віримо. А як неправильно? То, що я вам казав. Молимося, хліб наш насущний, дай нам сьогодні на 2 дні сховали, на 10 днів сховали. Не довіряємо. Не віримо, що Бог може нас прогодувати, протримати, дати здоров'я. Ми не віримо. Ми надіємося на багато речей, які є мінливі і зрадливі. Ми дуже часто можемо людині, шарлатану, повірити. А псалмовівець каже, не надійтеся на синів людських, в них нема спасіння. Чуєте, ми це співаємо. Чому Богові не віримо? Чому? Це дуже важливо зрозуміти, що віра – це є надзвичайні речі. В Радянському Союзі, багато з вас застало Радянський Союз, я так вже мав перехідний вік, бо я тільки 76-го року, але мені розказували старші люди, як вони працювали на якихось таких відповідних посадах, засадах, такі були підприємства. І там роздавали, дуже часто любили роздавати дирекція такі летючки. І на тих летючках була низка питань, щоб ти їх заповнив. І серед них було таке питання, чи ти є віруючий? І багато людей старалися оминути це питання, чи ти віруючий. Деякі писали, що ні. Одиниці, які написали, що він віруючий, розуміючи, що завтра їх можуть звільнити з роботи, ну а можуть і вивезти. Одиниці. Якщо би я сьогодні таку зробив отаку аплікацію і роздав людям, чи ти є віруючий, у тій графі, де ти віруючий, то би багато понаписували, що так. Кожен там в своє вірить, але вірить в Бога. Якогось там. Одиниці, які би написали ні, вони би мали тверде переконання, чому. Тому я ще раз нас питаю, якщо ми такі всі віруючі, в нас купа церков, протестантських, католицьких, православних, чому світ не змінився, скажіть мені? Чому світ воює? Бо воює серце людини. А чому серце людини воює? Бо вона не вірить. Не вірить в Бога, вона не довіряє Богові. Вона не підпускає Бога. Вірити – це дозволити Богові щось робити. Це не просто знати, що там хтось собі живе на небі. Ні. Це цілковито довіряти Богові, коли тебе затискають. Знаєте, коли чудо стається, об'явлення стається Боже? Це не тоді, коли тобі ангели з'явилися. В сні матінка Божа приснилася. Це не чудо. Це може диявол робити всякі промисли свої. Чудо є тоді, коли ти загнаний в кут цілком. І ти бачиш, як Бог тебе виводить з того кута. Так як Мойсей вивів ізраїльський народ з дому неволі і прийшов, став перед морем. Море перед ним. І він розуміє, назад фараон виб'є всіх. Лізти в море, втопитися. Загнаний кут? Загнаний. Люди починають нарікати, ремствувати.
нервувати. Ліпше би ми в рабстві померли, але ми б життя мали. Він молиться. І що робить Господь через молитву? Чудо робить. Яке чудо? Пригадуйте? Море розійшлося. Розійшлося. Він не тільки перейшов, але море ще й ворога потопило. Бачите, що робить віра? Коли ви затиснуті зрадами, підступами, коли ви затиснені тим світом, загнані в кут і не знаєте, що робити, починайте довіряти Богові. Починайте вірити Йому. Починайте робити так, як ви були, як малі діти. Пам'ятаєте, як екзамен йшли здавати, ні одного не знали. Нічого не знали, ні одного білета. Але так помолилися щиро, і Бог якось виводив, і ставалося чудо. І не один раз. Довіряти Богові. Це як мала дитина, бути щирим, довірливим, простим. Може тобі будуть казати, тебе дурять, ти мусиш бути сильний. То ми так вчимо наших дітей, бути такими мудрими, дорослими. А Бог нас вчить бути дітьми, бо як не будемо дітьми, не війдемо в Царство Небесне. Це страшні слова. Не війдемо в Царство Небесне. Дуже часто люди приходять тут, кажуть, що вірять, вірять. Місяць ходять, просять вирішення своєї проблеми. 2 місяці. А потім плюють на ту віру і кажуть, не дає Бог того, чого я хочу. Видно, не хоче мене любити. Видно, не приймає мене таким, яким я є. Розвертається і йде. Йде до мага, йде до бабки-ворожки, йде до якихось шарлатанів. Йде, бо там буде так, як вона хоче. А там буде так, як ти хочеш, абсолютно. Тобі диявол дасть 2 кроки допереду. Твій чоловік перестане пити, твої діти роботу знайдуть. Ти ж за то молилася, правда? Але твої внуки почнуть не спати вночі і товктися, і ти не знаєш, що робиться. Хвороби діставати, і ти не знаєш, що робиться. А відповідь дуже проста, бо ти продала душу дияволу і душі своїх дітей і онуків. Ти отого, знаєте, з хвостиком привела до хати. І через покоління він починає гуляти. Я вам говорю це авторитетно, бо я це бачу постійно, мої дорогі, на святому місці. 97% людей, які приходять опановані злим духом, це є люди, які десь хтось кудись ходив. Щось ворожив, щось гадав, над кимось десь там щось відливали. Най Бог вас боронить це робити, я вас дуже прошу. 97%. Це не жарти. І я бачив і бачу, як диявол мучить людей. Це не жарти. Це не жарти. Не жартуємо собі з Богом. Знаєте, чому так стається? Бо є 2 гріха. Найважчі, казав митрополит Шептицький. Це є зрада віри, і суїцид, тобто самогубство. Зрада віри – це не то, що ти там православний чи католик. Ні, це не тільки в тому. Це тоді, коли ти приходиш до Бога, ти вважаєш, що ти дитина Божа, ти тут хрестився, ти стоїш перед своїм татом, просиш щось, говориш, можливо, тато не дає, бо вважає, що тобі завтра це може зашкодити, правда? Так, як ми своїм дітям не даємо, ми розуміємо, що воно може зашкодити. Дитині це хочеться, але ми не даємо не тому, що ми її не любимо, але ми розуміємо, що от та річ зашкодить їй, хоч вона солодка виглядає. От дам того цукерка, але він буде мати алергію, не можна цій дитині давати. Не можна, не те, що я не хочу, не можна. Ми, як діти, приходимо до тата, кажемо, ми хочемо того лизака, а тато не дає. А ми кажемо, ні, я все рівно зроблю, як я хочу. Ми йдемо туди, тим самим ми зраджуємо віру тут, Богові, і ми присягаємо вірність іншій силі, яка є проти Бога ціле життя, воює з Богом і з нами. Все. Пісня дуже проста починається. В хаті починається біда. І вона закінчується дуже трагічно. Це вам щиро говорю. Тому дуже важливо пам'ятати. Вважайте з тими речами. Вважайте, не зраджуйте своєї віри. Стійте, щоб вас не знати, що було. До кінця кріпіться, затисніть зуби і довіряйте Богові, що все, що Він посилає в тому житті, воно є найцінніше і найважливіше. Мої дорогі, ви тут сидите. Ні вас, ні мене сьогодні тут могло не бути, якби не Бог, який нас послав. Ми так собі думаємо, що ми не знати, які, знаєте, що нас Бог залишив, що ми отут прийшли, залишені ним. Він не дбає за то, не журиться нами. Навіть тобі такої думки не підпускайте. На вашому місці і на моєму міг тут сьогодні інший бути. Чоловік і жінка сходяться, стають чоловіком і жінкою. Стають подружжям молодим. 2 стають 1. Мільйони сперматозоїд запліднити біжать яйцеклітину. Мільйони! 1 з них, виходить, такі ви і я.
з таким носом, з такими очами, з таким волоссям. Що, тато з мамою сіли і казали: Марусю, наш Іван буде виглядати отако? Ні-ні-ні, в нас буде дівчинка, вона буде отако виглядати. З такими бантиками і буде таке волосся мати, такі очі. Дульки з маком. Ви навіть не знаєте, хто це буде. Не знаєте. Не знаєте, коли Бог покличе до життя нову особу. Покликає вас. Я вам скажу на прикладі свого життя. Аналізуйте своє життя. Мій тато мав тяжке життя, він вже покійний на суді Божому, вже того року 10 років, як його нема. Так сталося в житті, що він мав іншу жінку, мав там троє дітей. Життя не склалося. Не склалося. Моя мама взагалі була сирота. Вона народилася, і природа, мамина мама, моя бабця, з її сестрою, вона була з близнюків, померли. Хоч мама мала померти, мама була слабіша, кволіша, а там та мала вижити. Сталося навпаки. Моя мама до мене мала два викидні. Я третій народився. Богу дякувати. Скажіть мені, міг мій тато бути в тантій сім'ї? Та міг бути. То, що він пішов, це не означає, що я оправдовую, що він пішов. Обставини так склалися. Тато пізніше дуже молився. І так сталося, що танта жінка відійшла, тато взяв шлюб з моєю мамою. Моя мама могла померти, а танта вижити, сестра? Могла? Могла. Міг я бути викидним, третім викидним того життя? Міг бути. А може би, як тих двоє народила мама, то мене третього вже би не хотіла. Могло бути? Могло бути. А так можна до безконечності. Я своє життя нараз так, знаєте, лопачу, переглядаю. І я розумію, як Бог боронив, щоб я в тому житті був. Він дуже хотів. Я вам більше скажу. Те, що ви тут є, Бог дуже хотів, щоб ви були. Це мільйони людей загинули в концтаборах. Мільйони людей від голоду. Мільйони людей від воїн. Їхніх поколінь вже нема і не буде ніколи. Бог запечатав їхні роди. А ваші, мої сім'ї і родини дозволив, щоб вони були. Отже, ми заслужили на щось, правда? А ми своє життя тринькаємо і розносимо в пух і прах. Він від нас щось чекає. Ті люди, які би були, може, вони би в 200 разів більше зробили, як ми разом з вами. А Бог хотів і вважав, що ти, Петре, Марії, Іване, Анно, Романе, маєш більше зробити. Я на тебе ставку поставив. Я вірю тобі, що ти це можеш зробити. Ти не народився в Африці, в Індії, в Японії. Ти не народився 200 років назад, 1000 років назад. Ні, ти сьогодні прийшов, народився в Україні. Так, тебе життя сюди занесло. Але ти маєш щось зробити. Ти потрібен мені є. Ти не є випадковістю того життя, ніколи собі такої думки не підпускай. Все, що тобі бракує, віри. Довіритися мені, що я тебе виведу, бо я твій рід виводив через ціле життя. Я виводив і давав, щоб ти був тут паростком, ти проріс в тій сім'ї, в тій родині, в тій державі. Це великий дар. Аналізуйте своє життя, думайте про це, поцікавтеся про це. Багатьох нема сьогодні. І ті люди могли більше зробити. Їм Бог, можливо, такі, що були і народилися, Бог їх вже забрав, а нам ще дав один день. Молоді хлопці, які вмирають, десь там вмирають, там вмирають, як воїни, ті, які хвороби мають, кожен, який свій хрест несе. А я є. Я є, Господи. За що? Для чого? Слухай. Слухай, прийди і слухай, і питайся, тата, питайся мами. Пригорнися. Пригорнися і віддай себе і свою родину в руки Божі. Не в руки свого розуму, не в руки своїх аналізів. Ви знаєте, то розум – це його 15 сантиметрів. Знаєте, такої сірої маси, яка нам так заважається через ціле життя, що я вам сповісти не можу. Господь каже, як ти би мав таку віру, як гірчичне зерно, ти би сказав цій горі, візьмися і кинься у море. Ну, я не знаю, чи ви поаналізуєте те, що Слово Боже говорить, те, що Бог до нас каже. Ще колись, як Крим не був захоплений москалями, ну, я їздив з родиною, любив собі приїхати на море, і там є така Медвідь гора, ви знаєте, Медвідь гора там біля Алушти, і вона так виступає в морі, і дивишся, гора величезна і море. Я собі думаю, Слово Боже каже, як ти би мав таку віру, ти би сказав тій горі, візьмися і кинься в море. Ну як? Ну алогізм? Ну алогізм, по-людськи це неможливо, ну просто неможливо. І, власне, в тому вся логіка. Там, що для тебе є алогізмом, я для тебе це зроблю. Те, що природньо неможливо, якщо ти повіриш, я для тебе це зроблю.
От яка сила велика, розумієте? Бог порушить всі правила природи, щоб втрутитися і прийти тебе спасти. Через що? Через твою віру. Маленьку віру. Навіть не через велику. Через таку маленьку, як гірчичне зерно, а воно є найменше всіх зерен. Оце сила. Оце сила, якою ми можемо керувати всюди. Ми можемо йти. Христос 3 роки навчав, проповідував і зцілював. І я вам одне скажу, що те, що Він робив, це не було, що Він прийшов, доторкнувся і людина оздоровилася. Ні. Це була велика заслуга тих людей. Тому що вони що робили? Вірили Христові. Як вони би сказали, я не вірю, вони би пішли не оздоровлені і не зцілені. Кожного, кого Христос зустрічав, що Він питав? Чи ти віруєш, що я можу тобі це зробити? Вірую, Господи. Був такий тато, який сина привів, і він каже, ти віруєш, що я можу це зробити? Вірую, Господи. Поможи моєму невірству. Ти не тільки його зціли, Господи, ще й мене зціли, бо я навіть, я поможи в тому невірству. Я хочу вірити настільки, наскільки ти хочеш цього. Жінка кровоточила, пригадайте. Вона, розумієте, що вона зробила? Вона була кровоточила 19 чи 17 років, не пам'ятаю. Дуже довго. А кровотеча, це, ну, кров вважалося для євреїв, вважається по сьогодні, це щось нечисте. Нечисте. Тобто, якщо вона виходила кровотечива, тобто занечищена, до неї ніхто не мав права доторкнутися. І вона не мала права. Там, де вона сіла, треба було там якийсь час, тиждень чи два, очищати те місце. Ніхто не мав права виходити. Їх взагалі могли каменувати за таке, якщо б знали, що вона в той час виходить, коли не можна. Ні. А вона постійно була кровотечива. То практично це була повна ізоляція. Але вона ходила по медикам, лікарі не могли нічого зробити. І вона потайки. Що робить? Проходить крізь ту всю натовп. Уявіть собі, скільки вона там людей занечистила вже. Тобто, торкаючись до них. І торкається Христа. І сила виходить з нього. Що Христос каже? Хто доторкнувся до мене? Ви думаєте, Бог не знав, хто до нього доторкнувся? Та все він добре знав. Він би як думав за неї, щоб її зараз тут не каменували, бо як вона це мала виявляла, то її могли просто каменями закидати на тому місці. А вона що робить? Вона дуже просто. Коли він питає це, ніби витягає з неї. Каже, я, Господи. Визнає це перед ними. Навіть це і коштує ціною смерті може коштувати. Це я, Господи. Іди, жінко, віра твоя спасла тебе. Вірите, мої дорогі. Та ти сьогодні в Україні їдеш, хрест стоїть або церква стоїть. Їду, голову схилив. Треба перехреститися. Ну, набрався мужності, перехрестився. Сидить жінка, не перехрестилася. Кажу, то чого ти се не хрестити? Та ні, отче, я се перехрестила, я тільки подумки се перехрестила. Я кажу, я вам миску зупи поставлю і ложку, і скажу, подумки, наїчтеся. Дуже будете ситі. Нам стидно сказати слава Ісусу Христу, ми живемо всі, от ту сусіди, до церкви ходимо. Добрий день, пішли. Що це таке? Боже ім'я потрібно говорити, слава Ісусу Христу. Та старі люди їхали на ровері, встали, як церкву бачили, і за кілометри шапку знімали, хрест на себе клали, правда? А ми ж сьогодні такі. Віри нема, ми боїмося, ми стидаємося. Що ви на грудях носите? Ану покажіть мені. Маєте хрести? Скільки у вас має хрести? Молодці, але не всі. Не стидайтеся носити. Оце те, заради чого ми маємо вмерти. І воскреснути. Це дуже важливо. Люди будуть копита носити, розумієте? Слоників, котиків, червоні нитки. Дурницями займатися. А за хрест стидно. Я ще буду в неділю говорити про хрест, бо це буде хрестопоклонна неділя. Але це все стосується віри. Якщо ви того не носите, ви не вірите в це. Ви не вірите, що Бог може бути вашою силою. Він боронить вас. Він кріпить вас. Якщо ви в це вірите, Бог тут же в ту хвилю буде хоронити вас і берегти. Від всього лихого. І я знаю, що у вас тут є дуже багато людей, які би сьогодні розказали своє життя, яке вони пережили. І вони би свідчили, як Бог завдяки вірі змінив усе, їхнє життя. І як змінює їхнє життя. Тому дуже важливо пам'ятати. Старайтеся не стидатися Бога. Хто визнає мене перед Отцем моїм Небесним, а хто визнає мене перед людьми, каже Господь наш Ісус Христос, того визнаю я перед Отцем моїм Небесним. Хто відречеться мене перед людьми,
того я відречуся перед Отцем моїм Небесним. Все. Дуже просто. Довіртеся. І де би не були сте ви, старайтеся казати: Господи, поможи моєму невірству, дай мені сили. І тому кожного разу, як починаєте ту молитву, вірую, ви розумієте, в що ви вірите? В Бога. І там є все декларація, в якого Бога ми віруємо, чому ми в нього віруємо. Хресні батьки приходять і дитину у хрещенні уводять у цю віру, беззастережну віру, довіряти Богові. Це впуститися цілком. То знаєте, як то їхав чоловік і зірвався, машина в прірву полетіла, а він, бідака, завис на гіляці і висить, і молиться, каже: Господи, поможи мені. І чує такий голос: якщо ти мені віриш, то впустися. Цікаво, та? Якщо ти мені віриш, впустися. А він це подивив туди, а? Впустися. Каже, чоловік з жінкою жили і мали коло хати дерево. Ну, воно собі росло та й росло. І одного разу вже таке виросло велике, що коли сонце ставало, ну і того сонця не було видно через вікно, бо воно заступало, тінь робило. Бідна жінка не знала собі, як то ради дати. І каже: Господи, забери те дерево. А чоловік каже: чи ти віриш, що то можливо, жінка? Та я знаю. Давай попросимо Бога. І каже: на ранок це за твоєю вірою тобі буде. Жінка прийшла, на ранок дивиться, а дерево далі стоїть. А вона: я так і знала. Пішла. Я так і знала. Того, що ти казала, що ти віруєш, якщо ти вже так і знала наперед, що так буде? Ми дуже так часто робимо, знаєте. Ми собі приходимо, свічку поставили, написали на службу Божу, там, найся отці молять. Може якраз бінго вийде. Може вийде, а може і не вийде. А більшості не виходить, взагалі не виходить. А ми собі йдемо такі, знаєте, спокійні. Ну, я так і знав, що так буде, то треба десь інакше йти вирішувати проблему. І так починається ходження. Ходять, хто знати де, водять свої сім'ї, свої родини, своїх дітей. Потім знову приходять до церкви, такі, знаєте, викачані злом, випомповані всіма, обдурені, голову схилили і знову все б'ють в груди. То пощо так було? Починати з церкви, прийти до церкви, трошки побути, прийти зрадити ту віру, піти облазити, хто знати де, і як пес до своєї блюватини знову вернутися. Бо такі ми є, зрадливі. Тому не повторюємо цього, мої дорогі. Не повторюємо тих аномалій, не робімо цього. Шукаємо в Бозі великої сили. Дуже вас прошу. Шукайте надзвичайно беззастережної віри. Беззастережної. Такої, щоб... От ми просимо про все. За дітей, за чоловіків, за все, що хочемо. Але просто прийти і сказати: Боже, дай мені сили віри. Ми в літургії це молимося постійно. Укріпи, щоб Бог укріпив нас в вірі, дав день досконалий і благий. Ми про це просимо, це найбільше, що може бути, але ми на то уваги не звертаємо навіть. Ми маємо купу ще своїх якихось там прохань, повно прохань. І тому дуже важливо триматися цієї віри, знати, хто ви є. Наші пращури на Сибір виїжджали. Що думаєте, вони не могли піти собі в православну церкву, сказати: та Бог один, я собі стану православним ксьондзем, яка різниця? А їх всіх під мітьолку вивезли, бо вони знали, що таке є зрада віри. Дуже добре знали. Тому ми маємо бути свідомі. А нам так сьогодні, знаєте, отець не дав розрішення на Україні, не дав розрішення, пішли собі до православних. Православні дають всім. А що там? Не захотіли, так не сподобалося, а пішов собі до тої церкви. Слухайте, не дурімо себе. Бог один, то правда. Але дороги до правди є, дороги до Бога є і різні. Різні. Якщо ти тримаєшся тої церкви, тримайся. Але не грай своєю вірою, не загравай з Богом. Не підганяй Бога через і церкву під себе. Так, як ти хочеш. Бо є одна правда. Якщо ти в тій церкві, тримайся тих правил, приписів, законів, які є. Ніхто не каже, що там є погані. Якщо ти є в тій церкві, тримайся там тих правил і приписів. Але тримайся. Будь вірний і гідний того. Тому будьте мудрі. Будьте щирі, беззастережні. Будьте як діти. Прості, легкі. Дивіться за своїми дітьми. Поспостерігайте за ними. Які вони є, наївні. От такими нам треба бути. Легкими. Просто довіряти Богові, прийти і дуже часто так схилитися, поплакати. Тому преблагословенна Діва Марія часто з'являлася кому? Діточкам. Діточкам. Подивіться, як вона беззастережно вірила Богові. Образ преблагословенної Діви Марії.
Думаєте, вона молодою дівчинкою, в 14 років, вона знала, що завагітніла, що є вагітна від Духа Святого. І це треба було сказати праведному Йосипові, і це виявило бися всім людям. Хто тут про таке повірить, знаєте? Та її мали вивезти і каменувати, бо сказали, що вона зблудила, та й все. А вона що сказала Богові? Так, я слуга Господі, хай буде по слову твоєму. Та то ви можете так сказати, я можу сказати. Щось мені Бог сказав, так, я слуга Господь, най буде по твоєму слову. А самі пішли і, о, ні-ні. Що, куди треба, Господи, туди їх? Та ти що? А що я з того буду мати? А що я за то буду мати? І починаємо перераховувати, знаєте, Богові. Умови ставити, прейскурант. А Бог каже, ні. Якщо ти сказав, нехай буде воля твоя, то ви пам'ятайте, що ви сьогодні сказали, ви молитеся ту молитву «Отче наш». І що там в тій молитві кажете? Я час від часу, бачите, ту молитву вставляю, вона дуже важлива. Нехай буде воля твоя як на небі, так і на землі. Так і на землі. Ви вийшли з хати, прийшли додому, а Бог вас хворобою помастив. Знаєте чому? Тому що ви довірилися йому. Ви сказали, щоб його воля була так, як там, так і тут. Ви готові на таке? А людина скаже, ні, чекай, Господи. Ну, я собі молилася, але я не думала, що так далеко ти зайдеш, правда? Ну, що то є за подвійна гра? А приблагословенна Діва Марія сказала, так, Господи, ось я слуга Господня, хай буде по слові твоєму. І вона розуміла, що вона буде, можливо, і каменована в ту хвилю. Але подивіться, як Бог полагоджує, коли вона довірилася йому. Він ангела посилає до Йосипа, все розтлумачує там праведному Йосипові, як то є. Праведний Йосип починає нею опікуватися. І тоді посилає ангелів, від Ірода ховає, від всіх. Бог опікується нею, бо вона довірилася йому. Вона беззастережно сказала, я готова померти, Господи. Я вірю, що все, що ти кажеш і робиш, воно є важливе і потрібне мені і з тим людям, які навколо мене. Щоб сталося твоя об'ява, щоб відбулося твоє слово тут, щоб відбулася твоя воля. Тому так важко нам виконувати Божу волю. Нам легко собі отако балакати, знаєте, прийшли, хай буде воля твоя як на небі, так і на землі. Пішли собі, ніколи не надаючи змісту тому, що ми молимося. Я кажу, ви можете вийти, а Бог може захоче і забирати вашу дитину. Ви готові на таке? Ви ж довірилися йому, і він вважає, що так буде найкраще для вас і для дітей ваших. А ми знову скажемо, ні. Авраам довірився, чуєте? Він беззастережно віддавав все, що він мав. Це не його було. Він це розумів. Якщо Бог так хоче, він знає краще, чому він так хоче. Дуже часто ми не миримося з тими обставинами і ситуаціями. Ми не миримося з тими випадками, які є. Тому багато до страчу людей приїжджають. І люди, розумієте, найперше для мене найбільше чудо, яке може бути, це чудо, коли людина знаходить віру. Ви скажете, так як вона приїхала на відпускне місце, то хіба вона віри не мала? Не завжди. Вона шукала чуда, не виключно, але не означає, що вона укріплювала свою віру. Люди хочуть чуда, люди хочуть уздоровлення фізичного. І дуже часто мене питають, чи є фізичні уздоровлення, очі вас там? Є, дуже багато. Але для мене, як для священика, це взагалі не грає ніякої ролі. Бо людина може отримати здоров'я і піти з тим здоров'ям, і воювати проти церкви потім з тим здоров'ям. І робити прикрості і болі іншим людям. І гонити церкву. Але людина може прийти в хворобі і отримати таку велику глибоку віру. Так перевернути своє життя, що вона ту хворобу бере під пахи, розвертається і йде додому і каже Богові, я дякую тобі, Господи, що я маю ту хворобу. Прийшла одна жінка до мене і каже, отче, я дякую, що я маю в хаті пияка, знаєте? Ну, уявіть собі, коли ти як священик таке чуєш, ти стаєш і не знаєш, що він... Я кажу, а ну розкажіть мені, що ви маєте на увазі? Вона каже, отче, ми мали бізнес, ми були дуже добрі, успішні люди. Ми літали 2 рази за кордон відпочивати. То, що ми не ходили до церкви, в неділю ходили до церкви. Я, моя жінка, я, мій чоловік. Ми ходили на Пасху, святили, раз в рік сповідатися ходили. Ні, ми віруючі люди. Але я так не вірила, як я сьогодні вірю. Каже, почалося так, що мій чоловік втратив роботу. Друзі його підставили. Почав пити, спився на ніц. Я з того всього горя не знала, що робити, почала їздити по святих місцях. Я почала сповідатися. Я почала молитися багато. Ви знаєте, отче, я сьогодні так молюся молитву «Отче наш», що я ніколи за своїх 40 років не молилася так молитви «Отче наш». Я сьогодні так сповідаюся, що я ніколи так не сповідалася.
Я дякую, що мій чоловік почав пити. Ви чуєте, що вона казала? Оце є зміна. Вона вертається додому, він кине тапка і буде казати, о, монахиня прийшла, папа за нею. А вона дякує. Вона переглянула своє життя. Вона каже, якби Бог не допустив мене до дна, я би не мала того, що я сьогодні маю в духовному своєму житті. До дна не допустив. Тому цінуйте те, що ви маєте. Не розтринькуйте ті терпіння і хрести, які ви маєте. Приходжу на пошту, у Шаткасу платити рахунки, а в нас там черги, то не так, як вас по комп'ютері раз та й заплатив. У нас на Україні то ще 19 століття. Але приходить там одна жінка, я так час від часу її в церкві бачив, там вона побожно молилася, і тут прийшла з вервичкою, якраз час заплатити ті всі комунальні послуги. Вона стала в ту чергу, ще вистоялася, там ту вервичку відмолилася. І як прийшла її час платити до тої каси, там молода дівчина сиділа, вона віддала всю останню пенсію за ті всі комунальні послуги. За тих 5 хвилин вона про ту владу таке наговорила, що я там вуха закривав, знаєте, і там діти, батьки виводили дітей. Вона там вже сабанила так, а та бідна касирка, що там сиділа, вона аж червоніла, зеленіла, хоч вона там богодуху не була видна. Ну тася так виладала. І я розумію. Я розумію біль тої жінки. Вона останню пенсію віддала злодіям. Але вона зранку відбула літургію, 2 години. Вервичку ще півгодини йшла молилася. І за 5 хвилин своїм язиком вона перекреслила все, всі свої заслуги. Уявіть собі, біль так є, але, мої дорогі, схили голову і скажи, Боже, може я в житті нагрішила багатьма гріхами, я не знаю. І я завтра не буду мати кусок хліба. Але та літургія, яку я сьогодні відбула, ця вервичка, хай мені дасть сили. Сили, щоб оця жертва, що ти від мене ще останній хліб забираєш, була за прощення гріхів мого роду, за прощення моїх гріхів, можливо, за тих воїнів, які там вмирають. Це моя маленька жертва до твоєї жертви великої. Прийми її, Господи. Як мені би тяжко не було. І уявіть собі, як в одну хвилю це все стає пахучим і святим. Вона кулею летить до неба, як вона би вмерла в тій хвилині. Кулею. А так вона 3 години присвятила на Боже, і в ту хвилю вона все перетратила за 5 хвилин одним язиком наріканням. І це все не тільки, що є змарноване, тих 3 години, вони всі ніякої не мають. Вони ще стали гріхом, той час її проклинання став гріхом, бо ще Бог буде за то питати. От порівняння того всього. Я знаю, що кожен з вас переживає подібне. Перетворюйте свої хрести у велику віру. У віру того, що Бог вас не залише, не покине. Це важко. Це дуже важко, але на то є сповідь і причастя, на то є літургія. Ми без Бога нічого не можемо. Якби ми самі могли, нам би не треба було Бога. Ми б сказали, не буду того робити і не роблю. Це ознака того, що ми не можемо самі. Ми не можемо. Ми приходимо, клякаємо, Господи, я думав чи думала, що я можу. Прийди в моє життя. Контролюй мої пристрасті, мої емоції, мої нерви, мою злобу. Контролюй, Господи. Бо я не витримую, я так не хочу розгубити тих скарбів, які ти мені даєш. І якщо знов виплеснулося, знов до сповіді і до причастя. Так впускайте Бога поперед своє життя. Оце є віра. Впускати Бога перед своє життя. І вірити, що тільки Він виведе вас. Триматися за руку і йти. І бути простим. Прийти, багато не треба говорити перед Богом. Не треба дуже багато молитов знати деколи, знаєте. Слава Богу, якби знаєте, це важливо. Але одне, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Може таку велику силу зробити, якщо це з серця сказано. Що в ту хвилю Бог вам прихилить небо. Миру вам кріпости, собі зичу, і вам великої і беззастережної віри. Беззастережної, такої, як мав Авраам, що Бог сказав так, я роблю. Мені так Бог сказав, і я не боюся нічого. З нами Бог, хто проти нас? Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З Богом. Гарного дня, гарної ночі. Йду отже. Просимо, просимо до отця. Можете підходити. Отче, дід ближче. Тут. Покажіть ікону. Приступайтеся.
Дуже важливо, щоб ви скористались з тих ікон, приступили, які мають властиво реліквії, мають мощі. Не оминайте. Кожного разу це частичка України, яка приїжджає до вас, і всі святі наші, блажені, вони є покровителі української землі, а ми є всі українці, від тата, від баби, від діда. Тому просіть їх сили, мудрості такої також витривалості. Це дуже важливо.